Ну просто там же ж вопросы нужно было. Нет, чтобы... нет. Еще думаю, как... Сейчас нет. Ну, а после зайти. Да, уже все, достаточно там. Карман получили. Можно. Готовы? Все, да, готовы. Мы кохаем нашу країну, тому що наша мова найвмазучніша у світі. Так. Наш, наш чорнозем самий родючий. Я не... Сейчас, как сказать? Давайте переснимем. Подождите, я просто запропонував. Унікальний чорнозем. В нашій країні унікальний чорнозем. В нашій країні унікальний чорнозем. Ми любимо нашу Україну за те, що вона має таке велике різноманіття історичних пам'яток. В Україні самі сильні спостійні світ. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. А дружно сказати, я там, я українець, я люблю Україну. Можете? Все вместе. Так, ми... так, нет, я. А в кінці скажіть, ми українці. Я українець. Ми українці, ми кохаємо свою Україну. Я українець, ми любимо Україну. Кохаємо це. Ми українці, ми любимо Україну. О, і на сьогодні. Раз, давайте, раз, два, три. Ми українці, ми любимо свою країну. Ну, название команди, скажите. Команда молодь. Молодь. І девіз? Здорово, молодь, здорова нація. Давайте про Україну, скажіть. Давайте про Україну. Ми українці. Ну, давайте, ми любимо Україну і слава Україні. Отлично. Чотири слова не запомнив, казай. Давайте дам. Ну, 23 сіння. Ми українці, ми любимо Україну і слава Україні. Давайте, раз, два, три. Ми українці, ми любимо Україну. Слава Україні! Молодці!